Здравствуйте. Сьогодні 6 декабря вже. Короче, потрошку підготовив. Тут де ці посадочні міста повимивав. Цю паразитку вже перебрав, нові підшипнички у мене там керінські були, поставив. Ну тут так трошки я, кажуть, шоколад той поприбирав, бо все одно ж буде та й заливатися. Пробки ще не вимивав, уже потім, бо щас мішає там її викрутить. Потім будемо. Так, розпреділитель весною перебирав. Оті резиночки, що там внутрі, і ці шпильнички поміняв. І, коротше, осінь вже почало тут соплить добряче. То попався мені там на металі розпреділитель такий, типу, нового образця. І дивлюсь, там оці шарики ще геть не вироблені. Чи яблука там. То я це повністю з нього все переставив. Сюди нові пластмаски там ремкомплекту і резинки поставив. І, виходить, з тестера зняв. І ще в мене два було. Це ж, виходить, один той, що на металі купив, і один ще раніше валявся. І там генератори, стартера, коротше, помпи. Коротше, фірма МІС в Мелітополі. Їм поотправляв і заказав собі з реставрації один розпреділитель, одну помпу і розпреділитель на комбайн. Ну, це теж у мене з реставрації вже, я не знаю, пару год це точно ходить. Якби ходять. Якщо масло чисте лить, то ходять. Добре, що все різко стіряється. Так, теж трошки так повимивав, більш-менш. Тоже тут два дні його все мив. Все, кучка. Тут кучка. Так, що тут, короче, яка дефектовка в мене. Подшипники, виходить, ці, що з коробки, всі на заміну. Ці, що два планетарку держать. Вроді б то, ну як, є, короче, люфти. Сразу думав їх ставити. Потім подумав, в інтернеті все подшипник. Короче, відео прорвалося. В інтернеті позаглядав, 400 гривень. Вроді б то ГПЗ. Точно такий самий все, маркировка, як і на тих старих. Вроді б то чіткі такі. Це 400 гривень один. Так. Такий теж підшипник заказав. Щось воно таке, якийсь потертий, як би тут з реставрації, блін. Коротше, які ГПЗ, які не ГПЗ. Ось якийсь, що воно, якийсь, коротше, іностранний. Чий він? Хер його знає. Заказав, а він мені, якби, вроді б то і не треба. Бо в мене там, що я показував, тут де гайка на нижньому валу. Ось такий підшипник там стоїть. Виходить, це ці, що два в стакані стоять. Такий я сюди на низ ставляю. 42-212. Підшипнички вже є, так що, в принципі, можна вже і збирати. Гайку ось підібрав, така тугенько, хорошо. Бо стара моя вже там, я вже її сіки раз кернив, вже там нема куди толком клепати її. Так, стакан цей, що в мене стояв,
Тут сразу подшип, ну, короче, вибив він собі місто. Вон даже видно, канавка така воно вище кольця. Короче, бовтається через щур там. Ну от з того корита, що там розібрав, з нього буду ставити. Так, тоді оцю, виходить, ну, якби вона тут нормальна, тут моя на спічку там воно вибило. Ну а там дивлюсь, така новенька, хороші там шліци. То, ну, як, короче, з двох, з трьох коробок, виходить, одну роблю. Цю ось теж буду міняти, тут зуб, грубо говоря, до половини вибило. Він би то ще ходив, ну, там є з того хороша. Теж буду її ставити. Ось, ось зуби які. Оце її буду ставити. Так. Що ще? Ага. Зв'язочка от прилипла. А ну зараз підождіть. Так. Цю теж буду міняти. Бо там теж вже добряче вибило. А в мене ось оця лежала ще. Колись, короче, міняв, втулка там погана була. Я, виходить, з цієї своєї витяг втулку і сюди її вставив. Ну, так, розвальцював. Не дуже, може, красиво, ну, пойде. Так. Короче, теж ось стояв. Бачите, як добряче вибило. Сильно вже бовтається. Воно там новий купив. Воно і новий там вже бовтається. Короче, люфт уже такий є. То будемо садити його на фіксатор різьби. Так. Все. Вал теж другий купив. Бо це що тут вибито, то фігня. Те, що почав, що то він в мене крошиться, ось куска вже нема. Короче, рішив я її поміняти. Та й діло, що у мене тут вже і підпочипник добряче прослабилось. Ну, поки викидати не буду, як кажуть, хай лежить. Купив все новий. І підшипник ось закритий. Бо в мене там стоїть відкритий. І сальник стоїть. Ну, там хто знає, що сальник тре, виходить, по шліцах. Ну, воно, короче, там не держить його. Оце рішив поставити. Так, що ще, що ще. Так, ну, це тут хрестовинка на рульове. Ага, ось пальці. Пальці сателітів. Такі. Ось я стукав тут по ньому. Блін, що він не хоче фіксуватися. Короче, стукав. Посередині тут слабенько, тут вроді б то, ну, теж трохи щось б'ється. Ну, хер його знає, де його що купляти. Сателіти буду я з другого трактора, той, що попереді корито розібрав. Люфток є. Нормально, ходитиме. Бо діло то, що втулки, то я там вроді б то знайшов. Ну, не захотілося мені заморачуватися. Нема чим його прорайберити. А нові ці не захотів купляти. Так, шайби ці старі, що тут були, де вони? Ну, десь тут, короче, ті буду ставити. Не буду я нові ставити. Так само і ці шайби, що тут лежать, ті буду і ставити. Ага, все, кольцо стакана. Все купив. Ось тут геть повитирало, блін. Це, каже, 100 з другого того трактора. А ось у мене тут
вообще капец. Повытирало. И там на том стакане и штопорное уже старло. Так, что еще тут показать? Цю шестерню поменял. Ну, как бы есть что выбрать. Так бы я б її не міняв, бо ходило б воно ще 350 вот. Тоже тут зуби такі зализані. То все херня, блин, ходитиме. І хвостовик теж. Це виходить з цього, що ось корито розбирав. Бо у мене там теж вже трохи поотбиване. Ну, якби є що вибрати, то ставимо, як дефектовку робимо. Що лучше, то й ставимо. Пальці, звісно, блин. Сюда вообще, наверное, еще и забывать придется. Так туго, капец. Так, что тут? Фиксатор резьбы. Ну, это такой слабенький. Вот этот красный. Красный. Ну, я всегда эту гайку садю на него. Прикольная штука. Так, це прокладка на радіатор, на верхній бачок, це герметик казанський, а це дві шланочки на Т-150, в запас взяв, бо вже була одна порвалася. Так, і ось бачок новий купив, бо в мене той вже геть там тече з ним як з кабана, блін. Так, ну все, наверное, пока. Щось сьогодні, може, трошки начну складати. Якщо що, то буду знімати. Все тоді. Так, зараз будемо подшипничок гріти. Цей, що на хвостовик. Балончик приніс. Зараз будемо гріти. А, і забув сказати, що лебедку купив. Цепну. Бо самому, ну, знять то сам познімав полося, а ставить буде, звісно, важкувато. А так десь ломік вставлю, зацеплю і буду якось попадати. Так, ось полося вже сюди припер. Вони тут на край видвинуті і все. Одна тут трошки слинила, ну, поки нічого робити не буду. Потім, може, колись розклиню. Ходитимуть. Тут попереді в мене підшипничок цей був. Поставив я його тут. Як кажуть, передивився, помазав все. Стакан другий поставив. Бо той, виходить, підшипник у ньому погано, ну, тіліпався. Коротше. На метал пойде. Тут все вже. Цей один стакан викину. Цей один стакан. Хвостовик один. Цих дві штучки. Подшипників тут ще ціла куча. Коротше, тут метала просто капець. Валося. На валодбора теж викину, бо там теж під подшипник місто прослаблено. Короче, металла буде ціла куча. Так, ну все, будемо гріти. Так, короче, нагрів підшипник. Думав, прийдеться трохи його набивати. Коли ніфіга, чітко, сам тільки бик. Сів. Красиво. Шарики такі трохи посиніли. Надо було трохи менше гріти. Ну нічого. Так, працюємо далі. Так, короче, цю шестерню рішив замінити і на тому тракторі, що це все корито розібрав. Дивлюсь, Мадин Білорус. Ну що то вона така тут. Ці зуби вроді б то нормальні. А оці щось ось, якщо вам видно. Бачите, тут ширше, тут вуще, типу як щось вибивало, непонятно. І теж вже такі зализані. Ну, поставимо, там буде видно.
Я ж думаю, годів на 5 хватить. Плюс-мінус, а там буде видно. Щось будемо друге тоді ліпити. Там хто по книжці буде складати. Виходить, оця шестерня там не нарисована, що де оцей, ну, під вилочку. А вони всі, виходить, під, ну, де вилки, всі назад стоять. Бо я колись був дуже-дуже давно, коли мій перший юмзик появився, розібрав коробку і понадіявся, що в мене книжка, все, зібрав, а виходить, цю шестерню я неправильно поставив, наоборот. І прийшлось опять все бомбити. Так що такі діла. Так, зараз буду оцей болт мазати фіксатором різьби і закручувати. Тут взагалі штопорне кольцо стоїть, ну чи шайба. Ну, я настільки завжди в мене цей зажимаю і обрізаю постійно. Так що зараз, звісно, желательно б красним. Ну, нема. Якби є там один тюбик, ну, то мені якраз сюди його. Так що будемо зараз мазати і закручувати. Так, в тисках зажав хорошенько, тут зажав і думаю буде ходити. Що, зараз будемо тоді вставляти верхній вал, а тоді вже будемо нижній. Так, оцю обойму теж буду мазати фіксатором різьби. Не знаю, поможе воно, не поможе. Це я перший раз таким фігнею займаюся. Ну, попробую. Як кажуть, нікого якось не заставляю робити так. Я роблю якби для себе і просто показую, що я так роблю. А ви робіть, як ви знаєте. І... коротше, якось так. Все, робимо далі. А, бо вже ж вал я вже запхав. Все, він вже тут. Зараз вставляю цю обойму. А тоді буду цю запихати. Вже на вулиці починає темніти. Ми працюємо. Так, отак обільненько повністю намазав. Я кажу, не пожалів. І буду посувати. Так, стакан собраний. Не забуваємо ставити колечко. Тут усе штопорне стоїть. Тоді колечко. А тоді, виходить, вставляємо і, виходить, подшипник в колечко впирається. І якраз повинно чітко ось оця проріз на подшипнику. Якраз повинно чітко за цією прорізю, щоб сильно там подшипник якби не гуляв. Так, оці штопорні кольця, що штопора цей подшипник. Завжди нові купляю, кожен раз, бо вони швидко їх витирає. У них отут тільки робоча частина. Так, ну, для вас це на відео, звісно, буде швидко. Ну, а я трошки довгенько. Забувся оці дві шестерні нижніх. Оця і ота як стоять. Та хорошо, що в мене тут книжка є. Така залапана. І все тут написано більше. Оце. Ой, менше, а то ще менше. І воно видно, що оцими жопками назад. Так, тут, виходить, вже зажав два корпуса, і ззаді вже отак ось по центру вже стоїть. Зараз будемо підшипник ставити. На вулиці вже темно,
А нам ще картить покрутить. Та хочу сьогодні хоч коробку зібрати. Оце буду ставити подшипник, то як він в мене і стояв на низу. Так, виходить, буде він. Отак. Отак буде отзаду туди до шестерін стоять. Ой, блін. Так, чи не виключилось. І ззаді отак гайка буде. А впиратиметься він усю, там отака шестерня. Так, і отак буде стоять. Бо я думав, як воно, блін, подшипник то ходить. Чого воно не випадає? Тут обойма 5 виключилось. Ну, коротше, так буде гайкою підпиратися. Гайку посадимо на фіксатор різьби. Той красний, що я показував попереді. Ну і все, в принципі. І коробка якби зібрана. А завтра будемо планетарку з сателітами і всім цим добром собирати. Сьогодні ще цей вал внизу зажму. І все. А завтра вже будемо це собирати. Так що всім спасибо за внимание, до свидания.